мені отак вийшло, що є. Тато, дивись. Я так хотів зустрічати. Треба ось, подивись, Боні, Денисі, ти знаєш живого кольного кролика? Дивись, подивись, треба хапочки. Подивись, зубка. Дивись. Ти класно, на кольній кролик до нас прийшов. Прикольно. Все, у сім'ї дуже смутився. Ти теж хочеш шукати, іди. Денисі, що ти туди біжиш? Та вклади, хай з тим шукає теж. Денисик, ти ж теж. О, Денисик знайшов, лачинка. А мені біла четвір. Оце моє. Почекай. Знайшов, клас. Молодці, що? А там ще є. Там просто машинка якась. А, багато є. Так. Клас. Може, ще десь є? Мамі, сер. Ось є. О, Дениса, качунька. О, дивись. Так, на батуті було. Це моє те. Так, ви будете ділитися. Я думала, що всі. Для мене буде класно. Так, близько, близько, я теж знайшла. Я сустимчик знайде. Ні, не там, я тут, там уже, там навряд чи, отут я знайшла, дивіться. Ладно. Клас, ну все, далі самі. Тепер далі пішли. Далі пішли. Клас. Ні, тут, ні, сказав не ти. Літак. Дайте, ну. Мені. Нічого, але ви будете ділитися, це не тільки, це не кожен. Ви знайшли? Клас. Скільки вас уже? Ми не хочемо. Сюди можна складати. Складайте, ідіть татові. А ось тим чи теж знаходить? Ай-яй-яй! Що таке? Дариться. Ясно. Так, давай подивимося, скільки вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І там чотири. Одинадцять і чотири, п'ятнадцять. Ні, не шукай. Ну, де Денисик, шукайте разом. Я його не піднімала. Денисик! Знайшов. Це твоє яєчко, на. Це твоє, щоб було порівно. Щоб ми не... Це моє! Не знаю. Так, оці... Ось ці яєчка. Звучили шоколадний кролик! Покажи, клас, ось яєчка. Раді, ви раді? Клас? Клас. А у Стимчика були яєчка? Троє шоколадні. Круто. Ось наші яєчка. А у Стимчика були яєчка звичайні. Вже ми їх з'їли. Такі зелені. Гарні зелені. Так, ура!